Через обміління Каховського моря загинули тисячі тонн риби. Аби вона не потрапила на стіл, в Дніпропетровській області заборонили риболовлю. Табу і на торгівлю річкової риби. Та чи дотримуються цього місцеві рибалки та продавці – у наступному сюжеті. Ловити рибу заборонено. Чули? Ні, не чули. Так в один голос відповідають рибалки, з якими ми поспілкувалися. Пан Микола ловить рибу чи не щодня. Каже, про заборону чув лише від перехожих. Ну так підходять, кажуть, що ну, запрет який-то, щоб отак реально написано, от і виставили, то я такого не бачив. Пан Микола – рибалка з досвідом, водить більше собі на втіху, та трошки для котів. Ну, я їсти її не буду. Це так, для душі. Тут вийшли, перебачили, та й все. Ну, думаю, котам нічого не буде, вони любу інфекцію перенесуть. Олександр теж не новачок, має своє рибне місце. Каже, менше віддає котам, а більше може посмакувати і сам. Головне, ну, термообробку прожарить, все нормально, нічого не. Наш так риба сорнякова, карась, вона і так є, ну, тут всяких прокладок, салфеток ціла куча, вона ж тим і питається. Там діло в тому, що ми смотрели, не в этот, запретили в определенных районах області нашої. Там не конкретно Дніпро, там Нікопольський район, туди ближче, як би нас не касається. А насправді стосується. Через масовий мор риби у річках південних регіонів України. Аби вона не потрапила на прилавки і на столи мешканців Дніпропетровщини, у військовій адміністрації оголосили розпорядження. В регіоні заборонено вилов та продаж риби. Не можна реалізовувати улов з Дніпропетровської, Запорізької, Миколаївської, Одеської та Херсонських областей. Такі обмеження діятимуть до повної стабілізації ситуації в зоні лиха. Та все ж таки купити річкову рибу можна. На прилавки місцевого ринку вона потрапляє з інших регіонів, там, де заборона не діє. Ми в основному з Полтави возимо, яка перевіряється санітарною лабораторією. І, звісно, дається в продажу, ну, ця рибка. Менше стало людей з-за того, що багато остерігаються. Ну, наші покупателі, які нам довіряють, сміло приходять, покупають і все нормально. За тими, хто торгує рибою, регулярно і без попередження слідкує поліція та Державна споживча служба. На офіційних та стихійних ринках. Кажуть, порушення є. На Дніпропетровщині зафіксували продаж риби невідомого походження. У Павлограді та Кривому Розі. Термін зберігання живої риби 24 години. І вона повинна надходити на агропромислові ринки разом з товаротранспортними накладними, з якісним посвідченням від виробника. Риба виловлена в акваторіях Дніпропетровської області, то в ставках, наприклад, то вона повинна супроводжуватися ветеринарною довідкою, а якщо в межах України, то ветеринарним свідоцтвом. Лікарі ж наголошують, зараз споживати рибу слід дуже відповідально, бо неправильне приготування може обернутися жахливими наслідками, а від копченої та в'яленої краще взагалі відмовитись. Употребление плохо проваренной рыбы или плохо копченой рыбы может приводить к росту ботулизма. Это и домашние консервы, различные люди заготавливают себе тушенку, и все бомбажные продукты, которые хранятся плохо закупоренные, проваренных пищевые продукты могут быть источником ботулотоксина. Ну, а якщо вже дуже хочеться риби, та навіть якщо купуєте її в магазинах та на офіційних ринках, поради досвідчених рибалок будуть незайвими. По запаху вона ж вже і чешуя вже не свіжа, вона така, як підсохша, і вона ж вже та саме. Та й жабри, та й у нього віти, і глазами вже будуть не ті. Світлана Пархомок, Олег Родіонов, Юрій Смірнов та Ілля Кононов. Open News. Телеканал відкритий.